Негода наробила лиха на заході країни. Через штормовий вітер, дощ і сніг знеструмлено майже 400 населених пунктів. Стихія зачепила й декілька центральних регіонів – Полтавщину, Київщину та Вінниччину. В Івано-Франківській області на 8-річного хлопчика впало дерево. У дитини важкі травми. У Чернівцях дерево понівечило машину, поранено чоловіка. Пориви вітру там сягали 40 метрів на секунду. А в Карпатах уже лютує зима. На Яблунецькому перевалі поламали дерева, частково заблокований рух транспорту. У Тячеві підтопило частину траси Мукачево-Івано-Франківськ. На гірських дорогах налипання мокрого снігу. Найближчим часом погода суттєво не зміниться, прогнозують дощ з мокрим снігом і сильний вітер. Закликаємо водіїв бути уважними, оскільки повітряна погода збережеться. І не ставте автомобілі під деревами, під рекламними щитами, оскільки пориви вітру можуть зірвати як гілки, вони можуть пошкодити ваш транспортний засіб.